У нас із вами просто іншого виходу немає, адже лікування будь-якої хвороби починається із встановлення правильного діагнозу. А з цим навіть у фахівців проблеми. І тоді хворого лікують місяцями, а потім, ой, виявляється, лікували не ті і не так. Людини немає. Медиків в найкращому випадку перевірять комісія ізгори. І справу замнуть. А родичів тих, хто скаржиться на лікарську некомпетентність, просто замордують відписками. Сергій Антонов переконався, система, покликана захищати недужих, захищає лише себе. І завжди права. Пацієнтку столичної лікарні виписують. У жінки проблеми зі спиною. Вона ледь пересувається. Однак медики більше не допомагають. Мені кажуть, що ви її десь виписуєте звідси. Так, ми її виписуємо. Йдемте в ординаторську, будемо про це розмовляти. Дорогою до ординаторської нам закидають порушення жорстких санітарних правил лікарні. Ми посидіти не пускаємо в халати, які у вас була. Ви це так з вулиці прямо зайшли. На порушення прав пацієнта ніхто у стінах лікарень не зважає. Без бахил ходити не можна, а викинути на вулицю хворого – запросто. Проте у лікарів ситуація Наталі Котової має абсолютно нелікарське визначення. Втрати такої трудоспособності в неї немає. Вона просто йшла в болезнь. Пані Наталія родом із Донбасу. Раніше працювала на шахті, де і зазнала травми спини. Однак усе лікування зводилось до різноманітних обстежень, від яких на ноги так і не стала. Я зовсім здорова, я можу йти додому. Я питаюся встановитися, я становлюся, питаюся. Да, я зараз пояс одягла, щоб я могла хоч як-то стати. Я не знаю, як я буду добиратися. Я без средств существования приїхала, я без неї 4 роки. Я не отримала ніяких средств. Проблема пані Наталі ускладнюється тим, що жінка – біженка. Залишити в лікарні її не можуть, але й повернутися їй нікуди. Зв'язуємось зі Всеукраїнською радою захисту прав пацієнтів. Але хвора їздить на коляскі, вона не може ходити, хоча по неврологічній симптоматиці даних за нижній парапарез у неї немає. Ясно. Добре, тобто і ви що пропонуєте? Ну, ми пропонуємо їй далі жити. Однак ця пропозиція звучить аж надто цинічно. Пацієнтка не ходить, стан здоров'я не покращився. Безкоштовна вітчизняна медицина не працює. Тому те, що відбувається зараз, можна кваліфікувати як знущання з людини. Нам, щоправда, вдалося досягти майже нереально. Зараз таке сталося, значить, ми будемо писати в юридичний відділ Міністерства охорони здоров'я і далі вирішувати. Тобто вона поки залишається в нас? Залишиться в нас, буде жити в нас. Врачебная некомпетентность. 27-летняя одесситка Ирина Крамаренко из-за неправильного диагноза врачей сейчас находится в тяжелом состоянии с диагнозом инфекционный энцефалит. А еще месяц назад ничего не предвещало беды. Одеський волонтер Володимир Клопот випадково дізнався про цю історію. Чоловік здійняв на ноги майже всю Одесу. Йому навіть вдалося зібрати гроші на допомогу, та дівчина померла. Зараз він зі страхом і огидою пригадує поневіряння хворої. Більше тижня вона в літню спеку, як виявилося згодом із запаленням мозку, ходила одеськими поліклініками без діагнозу, гаючи дорогоцінний час. Коли вона її скора допомога забрала із дому, три лікарні її футбольні не хотіли брати. Повезли її спочатку в терапію якусь, потім ще. І тільки в третій лікарні оказалася інфекційна, яку її взяли. Який запущений случай, всі говорили, який запущений случай. Винних у смерті дівчини ніхто не шукає. Мати почорніла від горя. Медики продовжують працювати чи лікувати хворих. А це вже Київ. Олексій Савенко. У 2010-му втратив маму. Відтоді і шукає правди, відчувши на собі всю міць непробивної системи. В связи с тем, что на сегодняшний день существует гражданский иск против меня, я не могу говорить об этом деле, рассказывать более подробно. Выходит, что это один из фактов, чего я добился. Это, я считаю, что это некая цензура, потому что мне запрещают говорить про явные факты, которые в этом деле задействованы. Навіть зібравши бездоганно доказову базу порушень з боку лікарів та столичного онкоцентру, потрібно, щоб чиновники з міського управління охорони здоров'я винесли свій вердикт. Спеціальна комісія працює вже кілька років. Результатів – нуль.
Зустрітись з директором онкоцентру неможливо. Він працює. Наші запити у прес-службу міської адміністрації ігноруються. Тому йдемо до заступника міського голови Михайла Радуцького. Виявляється, він знає про історію Олексія Савенка. Але трапилася прикрість. Історія хвороби його мами зникла. Це я обіцяю пану Савенка, що я буду вимагати, щоб вони зараз долучили до роботи комісії правоохоронні органи, бо тут є питання, які дійсно не належать вже до медицини. Це є питання, якщо зникла документація, то це питання правоохоронні. І одразу пан Михайло допомагає нам зустрітись із головою спеціальної комісії Аллою Арешкович. Дає запит на вашу прес-службу її з Дозовського, да. Просто тут же та ситуація, ви ж розумієте, що тому, що ми не прячемося, реакція СТВ буде хуже, чим ви зустрітетесь, вона все одно буде хуже, якщо ви не зустрітетесь. Тобто, ну, це понятно, це ж сьогодні ж преса у нас бойовий отряд армії. Та не минає години після цієї домовленості, як з'являється нова перепона для зустрічі. Ми вам готові, в принципі, дати коментарі. Но чисто технічно поки що не маємо на це права. Ну, це лична інформація про чоловіка. І нам потрібно чисто формально від нього бумажка, що він не проти, щоб ми розказували. Домовляємось, що прийдемо на прийом особисто з паном Савенко. І ось знову за годину новий дзвінок уже від пані Арешкович. Скажіть, будь ласка, я би хотіла вас запитати, в зв'язку з чим готується цей проєкт? Ну, я думаю, що це абсолютно не має значення, що там є, яка причина цієї програми. Ні, тому що якщо це від нього до вас звернення, то я маю запросити його теж сюди для коментарів. І це не смішно, це факт. Після того, як ми домовились, що прийдемо з паном Савенком, нас попередили, що пана Савенка теж запросять на цю зустріч. Розмова таки відбулась. Виявляється, комісія не просто напружено працює, вони на фініші з висновками. Затримались, бо саму комісію розширили. Ми подовжили доповідною запискою директору, подовжили термін роботи комісії. Десь до 20-х чисел ми повинні закрити цю роботу. Нагадую, мати пана Олексія померла в 2010 році. На носі уже 2015-й. Віра у 20-те число листопада нагадує чергову відписку. Віднайти правду і довести лікарську некомпетентність в Україні надзвичайно складно. Голова Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів ставить свій діагноз вітчизняній системі. Що медицина як система не існує. І це треба визнати. І тут треба кланятися дійсно волонтерам, які допомагають. Але в армії ми призначаємо волонтерів там радниками президента, даємо нагороди і так далі. А тут по факту плюємо на них і говоримо, що вони так допомагали. Карфаген має бути знищений. На уламках вітчизняної системи медицини чогось путнього побудувати не вийде. На кричущі випадки лікарської некомпетентності ніхто просто не звертає уваги. Проблема хворої людини залишається проблемою хворої людини. Сергій Антонов, Дістало. Я Віталій Ковачів, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.